З чим конгресменам зазь заходити до Капітолію, хто претендує на посаду голови Світового банку та скільки Дональд Трамп торгував за свою нерухомість? Далі в міжнародному огляді. Радників президента у впливові фінансисти. Світовий банк може очолити донька президента США Іванка Трамп. Її кандидатура з'явилася серед претендентів на цю посаду. Крім ефектної білявки з Білого дому, у списку ще три особи. Це колишній поспред США ООН Нікі Гейлі, заступник міністра фінансів США та керівник агентства США з міжнародного розвитку. Голосування відбудеться у середині лютого. За правилами очолити установу може лише громадянин Сполучених Штатів, оскільки країна – найбільший акціонер банку. Не панікувати та посилити охорону – такі рекомендації британської поліції власникам місцевих магазинів з огляду на ймовірність жорсткого Брекзиту, себто розлученню з Євросоюзом без торговельної угоди. Економісти попереджають, що такий сценарій може спричинити брак продуктів та інших товарів, а це, своєю чергою, може спровокувати паніку серед населення. Великі роздрібні мережі вже оголосили, що закуповують консерви та інші товари, що довго не псуються. 35 мільйонів доларів Дональд Трамп отримав цьогоріч від продажу своєї нерухомості. Про це дізналися журналісти видання Forbes. За їхніми даними, більшу частину суми, 20 мільйонів, приніс американському президентові продаж житлового комплексу у Нью-Йорку. Ще 5,5 мільйонів – об'єкти у Лас-Вегасі. Та навіть після цього, пишуть журналісти, у Трампа залишилася нерухомість на суму приблизно 437 мільйонів доларів. 6 пляшок пива намагався пронести до Капітолії один із конгресменів. Та й з такою ношею депутата Джона Каннінгема не пустила охорона. Чоловік, сміючись, виправдовувався, приніс пиво з нагоди п'ятниці. До того ж, просто хотів пригостити інших конгресменів. Каже, у Капітолії він новачок і хотів таким чином із кимось потоваришувати. Пізніше у своєму твіттері Каннінгем написав, що йому усе ж вдалося пригостити колегу. Щоправда, за межами державної установи. Понад 6 сотень працівників збираються звільнити компанії SpaceX. Це майже 10% усього штату. Видання Los Angeles Times пише, шляхом скорочень компанію намагаються зробити компактнішою для збільшення продажів та успішних розробок новітніх технологій, повідомили журналісти. Усім, хто буде змушений покинути компанію, допоможуть створити хороше резюме і знайти іншу роботу, а за потреби навіть перекваліфікуватися.